горы, каб у кожную хату прынесці шчасце, злосць, налеп на... Добрый. И я кабинешенем барни. Так, наши зорки от вашей зорки. Аутентично, Алла Борисовна. На, ты уже тут уже... Олег Иванович, вы кто ты? Присосался. Алла Борисовна, дайте вашу что? Пошли, вы работать. Так, Оля, ну уже все. На дворы. На дворы чорна хмара уецца, под окном каляднік чаўпецца. Клічце яго ў хату, ён вам будзе спяваць і каляду. Ямін, яміна, веселіся, дружина Христовая. Як пячі пірагі сядзелі, самае оченькі глядзелі, туды-сюды выглядаў, па адному засягаў, наеўся. Ямін ячы, пірагоў не стала, полез я на гары пасала, а я сала не дастаў, з драбіной з гары упаў, забіўся. Ямін, ямін, яміна, веселіся, дружина Христовая. А давайте поглядим, что вы там наколядовали. Трохи ёсть. А як же, нечто назбирали. А меня-то это чего бить? А як чого? І цигана за собі у гурт узяли. Да не, что ж вы спевать не умеете? Неправда, умеем. Умеем спевать. Мы только шивые шли. Покажем, как мы умеем спевать. Покажем. Поглядим, поглядим. Ой, коляду, колядец, станияны ранню сенька. Ой, коляду, колядец, умылися бялю сенька. Ой, коляду, колядец, поехали до Велиместа. Ой, коляду, колядец, пишут листы до матеники. Ой, коляду, колядец, рада мамка гэтым листам. Ой, коляду, колядец, гэтым листам тромня вестам. Ой, коляду, колядец, рада была народивши. Ой, коляду, колядец, народивши, оженивши. Ой, коляду, колядец. Ну, як ми співаємо, ви казали? Слухайте, співаєте ви добре, але не що ви ніяких косих хлопців свого гурта брати. Де буде знаю таких косих хлопців? Неправда. Як це я не косих? А чому, коли я не пою таких, бачу, один бок некуди глядять? Ми глядимо, у вас дівчата пригожі. А я покосилися, може спякаються. Давайте. Давайте, упаду душечку. Одразу биться. А, добиться. Давайте зоры. Нет, треба її так. Ну давай, подушечка, подушечка моя луховая, молодочка, молодочка моя молодая. Як поехал мой миленький в место, поскладал подушечки в место. Як приехал мой миленький поздно, пораскидал подушечки розно. Кого черненький вусок, тому рыбки, тому рыбочки кусок. Кого рыжа борода, тому полю кишкада. Кого люблю, того поцелую. Подушечку тому подарую. Я налю. Оленку кола.
подушечка моя пуховая, молодочка моя молодая. Я поехал, мой миленький в место, поскладал подушечки вместо. Я приехал, мой миленький поздно, пораскинул подушечки розно. Черненький высок, тому рыбки, тому рыбочки кусок. Кого рыжа борода, тому поле, тому пою кишка, да. Кого люблю, того поцелую, подушечку тому подарую. Ну что, добро гуляем. Брось другие погрелища. Гляньте, какая хата заможная. А мы колядуем, а? Да уже раз попробуем. Обойдем. А свечка? Нет, подушки есть. А у Хали, пойду задом наперед найдет. То есть она бы еще все, да, у Хали? Можно изобразили комедию, как кота падает. Я подожду. Пойдется барышка, да, кенца можно. Алла Борисовна, у меня есть телефон. Вот она будет передавать. Ще можна взяти водички, вона вже вилилася все. А вот ТНТ же. О, ты теплая. Костя! Пешечка. Господинка, а что ж здесь за печкой горит? А что ж там светит? Дявшина. Глянь, наша дочка, Ганулька. Прихожу не надо. Засоромилась. Глядите сюда, красуню такую. Прихожу стека. Подавалась. Ой, Микола наш самлет такой, пригожусь. Ти видите, пісню ж треба. Треба таку тетку треба співати. А ты сам не спеваешь? Давай-ка, дочушка, встаньте сюда. Посередине, как тебе гости кибашили все. То дочка, як ягодочка, святий вечір, добрим людям, батькова дочка, як ягодочка, святий вечір, добрим людям. Я в сені вийшла, сені зазяли, святий вечір, добрим людям. Як хату вийшла, пани стояли, святий вечір, добрим людям. Мы ж тебе красу князня обожаем, святый вечер, добрым людям. И за шадрацом тебе витаем, святый вечер, добрым людям. Ай, так чудовно спевали песни. Такі дочка у вас цудовна, такі пісні у нас цудовні. Ну, Може, господинка нас почастує. Господинка. Співали, просимо, такі коляду вже далі. А чого це ми частувати вас? Вон у вас это, коза кульгавая. Кольгаве, ви кольгаве. Неправда. Проводир пьяный. Вона вас зовсім не п'є, поводир у нас п'яний. Кульгавая. Козочка, покажи їм, що ти вмієш. Ого-го, коза. Гого ширая, гого із рогом, гого із ногой. Ти коза рогом, там жити стогом. Ти коза ногой, там жити кобой. Добрий вечір, добрим людям. І господару, господинею. Ой, ти кавіта, ширая ціка. Ти не ляніся, господи.
господиня. То блинов коза просит. Зараз мы ей дадим блинов. Колядный. А ну-ка, козочка, нюхай, нюхай, нюхай. Вот так нюхай, нюхай. Господинечка, неси решетауса, наверх колбаса и кусок сала, как козочка Давайте мы свою секиру, наша А я уже хотел козу на мясо всячить. Не треба уже, не треба. Не треба, да. Лепш, сядайте, сядайте. Сядем, мы достанемся тут, да? А ну, я внесу здесь. Слушайте, хвостики. Не бери. Тому, кому гірки будуть блінки з маком. Ага, ты знаешь. Я їм Ой, а якую ж смачную вечеру. Мамочка, ты самая лепшая господиня на все заславье. Дайте мак, смачные блинцы. Все блины поядут, и мне не застанется. Застанет. Не Застанет. застанется. Я ще й ось. Зараз ти нам. Почекай, зараз іде наш черг. О, глянь, я ж казала, достає. Нам кавалочку. Ось, тримайте, тримайте. Как у наступный раз на 3 дубля хапило. Давайте, как Я не вы. знаю, я ще 61 раниці смажу. Смачный был блинок. Все, Беззубнее. Земля небо і земля святе, день святкують. Ангели людям, дивною розказують. Христос народився, Пан Бог об'явився, ангели співають, пастушки грають, діва, діва обвящають. У Батлеємі, весела новина. Чистая дева, народила сина. Христос народився, Пан Бог об'явився, ангели співають, пастушки грають, діва, діва обвящають. І ми, дитятко, Бога поклонаємо. Слава на Всевишніх, слава на Всевишніх, йому заспіваємо. Христос народився, Пан Бог об'явився, ангели співають, пастушки грають, діва, діва обвящають. Да, цудовная песня. Ну, дякую, дякую вам. Ну так поворожить треба. Ну так на льон же треба поворожити. Треба. Ну, давай ти. Значит, так, ну, на лёд, так на лёд. Ну-ка так, потянем эту салат. Не може, мама, не може так. А яку? Руку туди. Довжейшу. Довжейшу. Ага, довжейшу, знайшов. Так, тяну. О, добрий льон. Ну то, ага. Так не, гляди, жонка. Саме Саме довжейше. Другую вытягну. Саме довжейше. Добрий буде льон, добрий. Добрий льон, буде Ай. добрий урожай. Да. Легка рука у мене. Ага. Легкая, так. Ось. А теперь давай мы застелим. Во. Ну так що, гостики, може, Може, якої тише проспіваємо. пойду отсюда. Кажу тобі, іди. Ходім. А, кашу есть. Кашу есть. А ты куда? Кашу есть, это я завжди, мастачка. Не треба меня знімай. Здимай.
Все, давай. Частуйтесь, Не, может, большую. большую лыжечку. Не забыть. А третья лыжка кому Христович? Третья лыжка кому? Гостю. Гость, берите, частуйтеся. Ой, Частуйтеся. я уже так старався, що, мабуть, і не подимуся. Частуйтеся. Нічого, донесуть вас. Донесуть? накормите. О, ну обіцяйте, що донесете, а то... Бери ось середину тут з медом. З медом? Да, О, Да, так, так. кутя такая у нас. А мед, який удався в гэтым годзе, а, Зоська? Ой, пчолы Мед наноси. смачный, але Смачный, але... мы пошкодовали меду. Не, ну что ты, не, ну что ты. Ось посередині трапляється, бережку возьму. А ты такие бери середины. Я й беру. Пчелки Побольше так. Мы уже перерыли всю кашу, шукаючи меду. носили, пчелки носили. Ай-яй-яй. Не урожай в этом годе был намет, не урожай, може, дорогие. Дорогие годы. То казали, а мед это уже не урожай. квапнічая господиня, меду шкадує, а? Будет добрый лен, будет добрый мед. На Вот так, будущее, вот будущее лето. Ешьте, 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 гостики дорожейте, ешьте. Я дякую. А, Можем уже за мной. Да ні. Мы сами с собою, мы сами с собою здесь, и с женою здесь, и с женою. Столы застилаем, коляды справляем, коляды справляем. А по этой мове будьмо все здоровы, будьмо все здоровы. А по этой кассы живите у ласты, живите у ласты. Ох. Ну то, дякую, Да. господари. Ну то вже пойдем до картмара. ну то пойдите до космара. Сколько молодец! Ну пойдем, дорожейте, мы вас проводим. Будь ваши здоровы! Данульку з нами відпустиш. Куди ж я її відпущу, коли наша маленька зусім? Ну, Нічого. Хлопці добрі, ну господинька вже. Поснеться ты под зоркой, походит, подрасте за нож. Маленькая она, маленькая. Отпусти, господинка. Она уже больше за меня. да. давай. Одевай-ка. Маленькая она ще зусім. Ні. А может отпустите? Господарочек, да ну скажи вже тетці Зосі. Слухай, слухай, Зоська, а може і правда відпустимо з цими хлопцями нашу дочушку, га? Хай погуляє. Ну, хлопці ж ти ж пам'ятаєте, які добрі і пригожі Ну, хлопці. давай, збирайся, Давай, збирайся, дочушка. Ганулька. Ой, Ганулька, пойдем. Може хто і зятям зробиться? Це як ухажує. Вона дуже мала є ще. А ми за нею приглядіть. Такі кумовці. Тетка, у кольки ви замуж шли, вспомните. О, давно було. Ну, господари, будьте здорові, що рисик боровий. Нейте торбу грошей, живіть. Гроші! Усього доволі, а бяди горем ніколи. Ну, на розвітання вам. На нове літо. На нове літо, раді Божа жита, шодрий ляшор, багатий ляшор, жита пшеницю, всякую пшеницю, шодрий ляшор, багатий ляшор. Все, пойдем. На гэтым дворі огні горели, коліда, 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 коліда. Огні горели, свечи палали, коліда, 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 коліда. Свечи палали, столи стояли, коліда, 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 коліда. За тими столами
коліда, коліда, суддяся діла, суди судила, коліда, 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 а колишня мати судом судіть, коліда, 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 а няма, няма святого Іллі, коліда, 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 де ж ти був, Ілля, де походжував, коліда, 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 пока ж ходив, що так породив, коліда, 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 папа не ходив, жито породив, коліда, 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 пока шрах плотно у домі стябло, коліда, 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 коліда. Православная. Ну да, вот мы пойдем в церковь и поспеваем. Нова радость стала, яка не бывала, над вертепом гвездою ясна, на увесь белый свет засяла. Над вертепом гвездою ясна, на увесь белый свет засяла, где Христос народился, дивую перетворился, Иваны, Бога переутворился, человек сподиваны, Бога переутворился, под белюсеньки принес всем нам час свят.